Привіт! А що, як я вам скажу, що раніше слово школа зовсім не означало місце, де навчаються. Тому сьогодні в наших незвичайних розмовах ми поговоримо про слова, які раніше мали зовсім інше значення. До речі, напишіть в коментарях, що у вас в чашечці, який чай будете пити разом зі мною, а може каву. Чому саме слово школа? Насправді все дуже просто. Нещодавно дивилася відео на французькій, і який раз я зустрілася зі словом «іколь». Мені стало цікаво взагалі його походження. Тому що, дивіться, в деяких мовах, таких як от англійська, німецька, воно по звучанню різне, але по написанню дещо схоже. Виявляється, слово «іколь» воно походить від давньогрецького слова «сколі». І якщо подивитися раніше на його значення, ще за часів Аристотеля, є така інформація, що воно означало вільний час. Тобто час для того, щоб подумати. Навіть можна сказати тут, що дозвілля для роздумів. Потім почали збиратися там вони якимись групками, розмовляти, обговорювати там якісь речі, шукати істину. І вже потім приходили до якогось вчителя, до якоїсь людини, її послухати, чомусь навчитися в неї. З часом взагалі це перейшло вже до сучасного наше з вами уявлення про школу. Це дійсно як місце, де навчаються. Тобто дивіться, як цікаво, якщо раніше це було про мислення, то зараз це про процес навчання. І навіть натрапила на таку фразу: людина повинна мати час, щоб бути людиною. Тобто, виявляється, що саме в роздумах, коли в тебе є час подумати, пофілософствувати, ти розвиваєшся далі. Ще одне незвичайне слово французьке – «église», яке перекладається як церква. І тут взагалі треба насправді, можливо, навіть окреме відео, але зараз хочу сказати про те, що воно також має походження від давньогрецького «еклеша». Якщо неправильно там щось вимовляю, підкоригуйте мене, напишіть в коментарях. Раніше це означало зібрання людей. Навіть більше того, народні збори. Тобто, в принципі, це стосувалося якихось політичних навіть питань. Тобто люди, коли збиралися, обговорювали щось, можливо, навіть там голосували. І вже у ранньому християнстві йде така зміна поняття, як зібрання віруючих людей. І пізніше це вже йде мова про будівлю, про місце, де збираються люди, і взагалі релігійна така спільнота. Ще одне слово, про яке хочеться сказати, воно якось так іде продовженням трішечки до цих слів, хоча дуже дивно, воно дуже змінило значення, це слово «ідіот». Виявляється, у давній Греції це означало людину, яка не має відношення до політики. Там пізніше вже в латині це означало, що якась неосвічена людина. І вже потім, через часи, це взагалі змінилось на таке слово, не дуже гарного значення. Здивувало мене слово математика. Виявляється, раніше це була якась така наука про загальне. І вже потім з часом воно почало зводитись до якихось чисел, тобто звужуватись поняття. Є таке слово каприз. Раніше це означало капер, коза, такий стрибок, якась раптова зміна настрою, можливо, навіть якась примха. І зараз ми бачимо, в якому значенні ми його використовуємо. І останнє слово – це екстравагантний. Тут також цікава історія. Спочатку це було про те, що виходить за межі норми. Потім це якийсь яскравий, дивний, і вже зараз модне, стильне. Ось така незвичайна тема у нас сьогодні з вами вийшла. Напишіть в коментарях, про які слова ви ще хотіли б дізнатися. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайки і поділіться з друзями. До нових зустрічей!